київські студенти зустріли весну в ритмі вальсу на щорічному балу. Його вже вчетверте влаштував для молоді міський голова Володимир Гройсман. Цього року світський раут зібрав понад 300 розумників та красунь з 20 вузів. Студенти кажуть, потрапити на бал з кожним роком стає все важче. Якщо раніше для цього необхідно було здобути симпатію сокурсників, то тепер доводиться завойовувати прихильність всього учнівського населення «Альма-Матер». Сьогодні багато молодих людей різними формами участі, голосування, інтернет-голосування виборюють своє право брати участь у цьому балі. Я думаю, що нам потрібно просто його, напевно, вже розширювати. Я думаю, що ця традиція, вона вже відбулась, а далі ми будемо все робити для того, щоб якомога більше молодих, талановитих, прогресивних людей запрошувати до такого заходу. На переконання Володимира Гройсмана, цьогоріч у залі вальсували тільки найкращі та найрозумніші студенти вінницьких вишів. З них журналістам і довелось обирати короля та королеву балу. Символічні корони дістали представники педагогічного та технічного вузів. Для мене це взагалі неочікувані, що я став королем балу, оскільки так як усі дівчата мріяли стати королевою. Напевно, що усі хлопці хотіли бути в свою чергу королями. Ну, для мене взагалі це несподіванка. Ми танцювали в своє задоволення. Дуже несподівано було отримати таке почесне звання, тому що кожна певна дівчина мріє стати королевою. І дуже приємно, що саме сьогодні мені дісталася така можливість, така нагода. Я дуже задоволена, що сьогодні приймаю участь у балі Вінницького міського голови. І дуже задоволена, що отримала саме звання королеви вечора. Наприкінці вечора у залі ресторану з'явився солодкий подарунок від очільника міста. 30-кілограмовий торт у вигляді залікової книжки прикрасили більш як 20 яскравими феєрверками за кількістю вузів учасників весняного сейшену.